Ну, він завжди казав, що він приїде додому, що все буде добре. Навіть ім'я Вікторія вибирав, так скажемо, більше він, тому що Вікторія означає перемога. Який був тато? Дуже гарний. А ще який? Дав нам іграшки. Був міномет і обстріл. Рома був ранений і, на жаль, його везли так у лікарню, він по дорозі загинув. Якщо б не це татуювання, ми б, напевно, просто поховали іншу людину, і я б ніколи, напевно, не дізналась, де тіло мого Романа. Вони усвідомлюють, чого немає, що він похований, але завжди питаються, коли закінчиться війна і коли приїде наш тато додому.